Вітаю до вашої уваги. Черговий випуск новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. На вулиці Богдана Хмельницького невідомий наїхав на 25-річного жителя Тернополя, розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, це сталося о 4-й ранку із діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій колін. Чоловіка доставили у тернопільську лікарню номер 1. За словами Анатолія Крука, особу водія встановлюють, адже він зник з місця події. «58 листів про перейменування вулиць у пам'ять Героїв Небесної Сотні, добровольців, військовослужбовців Збройних сил України з Тернопільщини підготували представники громадського руху «Захисти Україну», повідомив представник цього руху Дмитро Гайдуцький. Представники організації зустрілись із батьками загиблих та розповіли про ініціативу. Ми повинні охопити якби не тільки місто Тернопіль, а й районні центри, у загальному всю область. Розіслати листи всім головам територіальних об'єднаних громад, всім головам районних адміністрацій, також звернутися до міської влади для того, щоб максимально швидко і максимально ефективно провести цю акцію. Поки що це тільки початок, це такий от сьогодні буде початок цього проєкту. Поки що розглядаємо, є дві школи, яких ми би хотіли, до яких би ми хотіли звернутися стосовно прохання перейменування їх, присвоєння їм почесних звань героїв АТО. І є дві вулиці, яких ми розглядаємо, але це ж треба погоджувати все рівно з міською владою, тому ми поки що підготовлюємо звернення. Загалом на Майдані у Києві та під час російсько-української війни загинули 108 осіб. Це добровольці, військовослужбовці, герої Небесної Сотні, повідомив представник громадського руху «Захисти Україну» Дмитро Гайдуцький. Нагадаю, у Тернополі 22 жовтня презентували добровольчий волонтерський загін «Захисти Україну». Це спільний проєкт громадських діячів і благодійного фонду «Справедливість, відповідальність, порядок». На сьогодні до загону увійшли 20 волонтерів. Благодійний фонд «Справедливість, відповідальність та порядок» створили у серпні 2019 року, каже Дмитро Гайдуцький. В обласному центрі у церкві Святого Йосафата на вулиці Лочаківського запрацює майстерня Святого Миколая. Тому усіх охочих просять приносити туди іграшки, засоби особистої гігієни, канцелярське приладдя, адже з цих речей формуватимуть подарунки для дітей. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться уже о 8:30.